роки тому 11-річному золотистому ретриверу Чарлі довелося видалити ліве око через глаукому. А за рік пес остаточно осліп. Його очима стало 4-місячне цуценя Меверік, якого господарі Чарлі взяли в компаньйони для сліпого пса. Тепер Чарлі покладається на цуценя практично у всьому. Від прогулянок та ігор до їжі. А інколи використовує його як подушку. Обидві собаки – не розлий вода. Меверік постійно допомагає старшому другові і не відходить від нього ні на крок. А ще в них є власний інстаграм, на який підписані 122 тисячі людей, що слідкують за дружбою сліпого пса та його поводиря. Довіра – перша умова дружби.